Вітаю вас, з вами магазин AutoZvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо компактний автомобільний портативний компресор з функцією пауербанка, модель Aspiring Storm 3. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас є ось такий м'якенький чохол. Інструкція з гарантійним талоном. Сам компресор. В комплекті USB кабель для підзарядки з роз'ємом Type-C. Дріт живлення, прикурювач на 12 вольт також є. Невеличкий 15-сантиметровий шланг для накачування коліс і додаткові насадки. Компресор потужністю 90 Вт, продуктивністю, як заявляє виробник, 30 літрів на хвилину. Ось так має вигляд такий. Повністю корпус з пластику, є великий дисплей. По роз'ємам у нас роз'єм для підключення прикурювача, також роз'єм для підзарядки і портативний USB роз'єм для підключення і використовування компресора як пауербанк. Ємність вбудованого акумулятора 6000 мА, також є ліхтарик з різними режимами і різні режими для накачування є. Виставляємо режим для автомобілів і обираємо одиниці бар. Є функція автостоп. Давайте подивимося, як вона працює. Виставляємо тиск 2 бар приблизно. Тобто компресор повинен докачати до 2 бар атмосфер, вони приблизно однакової одиниці. І автоматично вимкнутись. Давайте попробуємо, послухаємо, як працює. Такий потужний, що навіть не можна втримати палець. Потрібно вкручувати шланг. І давайте повторимо. Ось бачимо, як спрацьовує. Працює не дуже тихо, але в той же час дуже потужний потік повітря видає, не дивлячись на свій компактний розмір. При купівлі на даний компресор також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.